За часи незалежності в Україні на 43% зросла дитяча смертність. У групі ризику – новонароджені діти, які з'являються на світ з різними вадами здоров'я, а також недоношені малюки. Ті, що потребують особливого тривалого догляду та сучасного медичного обладнання, якого в Україні часто не вистачає або й зовсім немає. Держава не забезпечує лікарні всім необхідним. Часто інноваційні медичні прилади з'являються у нашій країні завдяки звичайним людям. Так, співробітники телеканалу «Інтер», а також глядачі, учасники благодійного аукціону «Інтер дітям», вкотре зібрали гроші та придбали сучасний медичний прилад для відділення реанімації новонароджених у Київський інститут педіатрії, акушерства та гінекології. Ось він, надсучасний апарат штучної вентиляції легень для новонароджених. Раніше такий прилад тутешні лікарі бачили, хіба що в кіно. Такий апарат ви можете бачити в фільмі «Доктор Хаус». Там почти в кожній серії такий апарат мелькає. Тепер цей апарат рятуватиме життя новонароджених пацієнтів реанімації Київського інституту педіатрії, акушерства та гінекології. Сюди приїжджають народжувати жінки з усієї України зі складними діагнозами та ризиками ранніх пологів. Цей прилад дозволяє здійснити штучну вентиляцію легень новонароджених, вага яких менша за 500 грамів. Практично це діти, що можуть вміститися на долоні. У майбутньому вони можуть жити повноцінним життям, але без таких апаратів приречені на інвалідність і навіть смерть. Ми задаємо частоту і об'єм, з яким роздувається. Можемо бачити, що зараз об'єм дихання складає 7 мл. От об'єм вдоха 7 мл і об'єм видоха 7 мл. Мало того, вот хочу обратить ваше внимание, что этот аппарат, когда вводятся размеры пациента, он может вентилировать и взрослых, и детей, и новорожденных. И когда мы вводим в этот аппарат размеры пациента, он сам выбирает, на каких параметрах его надо вентилировать. Американський прилад вартістю в понад 800 тисяч гривень придбала команда телеканалу «Інтер» і глядачі, учасники благодійного онлайн-аукціону «Диво починається». Друзі, шановна родина. Меня зовут Егор Калиников. Я Лилия Подкопаева. Андрей Даманский. С большой радостью принимаю участие в благотворительном проекте «Чудо начинается». Мой лот – олимпийская разминка. Помогите себе и помогите детям. И сотни, а может быть и тысячи маленьких украинцев скажут тебе спасибо. Благодійну ініціативу «Інтера» традиційно підтримали українські спортсмени, телевізійники, артисти, художники. Для онлайн-аукціону вони безкоштовно надали власні лоти, гроші від продажу яких пішли на купівлю апарата. До онлайн-аукціону долучилися учасники однієї з програм «Стосується кожного». Це Юля, зараз їй 20. При народженні дівчина важила менше кілограма. Пізніше лікарі поставили діагноз – ДЦП. Але попри це їй вдалося стати 9-разовою чемпіонкою України з плавання. Я вирішила віддати на цей аукціон, як лот, свої медалі за перше місце. Да, может быть, эти две медали не так ценны в плане материала, но для меня они ценны как память, поскольку это одни из первых моих медалей. Крім того, всі свої виграші, а це майже чверть від необхідної суми, перерахували зіркові учасники програми «Добрий вечір». Чудо тільки починається. А в грудні минулого року до Дня Святого Миколая на «Інтері» у прямому ефірі пройшов святковий благодійний телемарафон «Диво починається». Десятки неймовірних історій, зіркові гості та близько 20 тисяч гривень. Саме стільки грошей вдалося зібрати за 2 години прямого ефіру. Глядачі «Інтера» перераховували кошти на рахунок благодійного фонду «Інтер дітям» та купували лоти на онлайн-аукціоні. Тож купівля цього обладнання – це, можна сказати, спільна справа тисяч українців. Сегодня время разделяющее людей, а мы вместе сделали важное дело и помогли детям выжить. Сегодня даже эти дети еще, многие, которые будут пользоваться этим оборудованием, они сегодня даже еще не родились. То есть мы не знаем этих людей, мы не знаем, кто они, мы не знаем, кто их родители. Но смысл большой есть в том, что мы уже закладываем какой-то кирпичик в фундамент жизни этих людей. Завдяки благодійним ініціативам команди та глядачів «Інтера» впродовж останніх років тут з'явились 3 надсучасні прилади. 2 роки тому – СіПАП – прилад для малят, народжених в асфіксії. Торік – апарат штучної вентиляції легень. Тепер ще один для вентиляції легень, але більш інноваційний та багатофункціональний.
Да, мы купили этот аппарат, мы еще будем покупать. И, собственно говоря, будем стараться помогать. И поможем, я в этом уверена. Это должен быть системный государственный подход, естественно. Вот. А я бы на месте власти, конечно, на это бы обратила внимание. Потому что можно куда-то не дать деньги, но не дать деньги на детей – это преступно. Вот. Поэтому если будет сочетание усилий власти, государства, если будет системный подход, и в этом системном подходе будет благотворительная составляющая очень серьезная, а она будет еще больше, я уверена, когда люди увидят, что на самом деле, да, там решается проблема. Не просто мы помогли 60, там 100 детей, это важно. Это же, ну, 100 человек выжили и выросли здоровыми. Это очень важно. Но если речь идет о десятках тысяч и каждый год, то, соответственно, я думаю, тогда и благотворительные инициативы, они будут активнее, потому что люди будут понимать вот свой маленький вклад в этом большом деле. Щороку в Україні народжується близько 50 тисяч недоношених дітей. З них 13 тисяч – це малюки з критичною масою тіла – від 500 грамів до 1,5 кілограма. Саме такі малята в Україні становлять значний відсоток дитячої смертності та інвалідності. Тоді як у розвинених країнах світу життя та здоров'я недоношених дітей рятують завдяки сучасним медичним приладам. В Україні такого обладнання на всіх не вистачає або просто немає. Навіть тут, в Інституті акушерства та гінекології, закладі, куди везуть найтяжчих породіль з усієї країни. Кост у нас проходит около 350 детей через отделение новорожденных. И из них у нас около 150 детей недоношенных. И, конечно, такое качественное оборудование необходимо в полном объеме, чтобы было. Потому что если рождается двое, не трое, конечно, если они занимают один аппарат, то другие дети лишаются такой возможности. Поэтому, конечно, это дорогостоящее оборудование должно стоять в полном объеме за деньги государства. Потому что спонсоры, благотворители, меценаты, они реально понимают, что один-два аппарата они могут себе позволить купить, но на всю страну, если у нас 23 региона. Тим часом благодійна ініціатива на Інтері триває. Продовжується онлайн-аукціон «Інтер дітям». На сайті «Діти.Інтер.UA» ви можете придбати ексклюзивні лоти від відомих українців. А зібрані гроші традиційно підуть на порятунок життя дітей.